Деко алюмінієве перфороване з антипригарним тефлоновим покриттям 600 на 400 на 10 мм торгової марки Бріліс. Деко виготовлене за європейськими стандартами з харчового алюмінію марки 3003 товщиною 1,5 мм з перфорацією. У деко є 4 борти висотою 10 мм загнуті під кутом 45 градусів. Кути зрізані, завдяки чому пекарські листи легко складаються один в один, що є економією робочого простору. Алюміній має хорошу теплопровідність, а перфорація дозволяє тісту дихати, що забезпечує рівномірне пропікання та гарну випічку. Їх легко очистити від бруду. Легкі та зручні у використанні, розраховані на робочу температуру 400 градусів Цельсія. Широко використовуються у пекарнях та на хлібзаводах для випічки хлібобуличних виробів, печива та інших продуктів з тіста. А завдяки тефлоновому покриттю виріб не потрібно змащувати маслом чи використовувати пергамент. Випічка не приліпає та не пригорає.